Історична подія для України. Півгодини тому Рада міністрів Євросоюзу надала Україні безвіз. Це був останній крок на шляху до вільного перетину кордону українцями. Тож уже з середини червня ми зможемо подорожувати до країн Євросоюзу без віз. Олена Зоріна зараз у Брюсселі. Можемо і розпитати докладніше. Олено, вітаю. Розкажи, як усе було. Хочемо дізнати подробиці. Олю, добрий день. Ну і для українців він насправді такий, адже те, чого чекали мешканці нашої країни упродовж кількох років, таке відбулося. Рада ЄС затвердила український безвіз, і по суті це означає, що зворотнього шляху немає, адже власне це затвердження – це остання сходинка на шляху до візової лібералізації. І попереду лишились суто формальності – це підписання самої угоди, публікація в журналі ЄС. Надалі відраховуємо 20 днів, і після цього можемо вирушати в Європу вже без Шенгену. І вже відомо, що сама церемонія підписання відбудеться у Страсбурзі, запланована вона на 17 травня. Українську сторону представлятиме президент Петро Порошенко, і він наразі це підтвердив у своєму Фейсбуці. Ну а Європу представлятиме президент Євросоюзу Європарламенту Антоніо Таяні і посол нині очільниці в ЄС Мальти. Ну і вже на цю новину про український безвіз відреагував президент Петро Порошенко, і ось що він сказав. Приблизно 11 червня 34 європейських країни увімкнуть зелене світло власникам українських біометричних паспортів для безвізових короткострокових поїздок. Безвіз – це набагато більше, ніж спрощення способу виїзду за кордон. Це гігантський крок до Європи, до утвердження свободи людини і незалежності нашої держави. Ми пориваємо з пострадянським минулим і дедалі більшою мірою стаємо частиною єдиного європейського цивілізаційного простору. Ну і від себе хочу сказати, що 11 червня, дата, коли запрацює безвіз, вона орієнтовна, адже вона припадає на неділю. І тому, по суті, український безвіз може запрацювати з понеділка, 12 червня. Олю. Дякую, Олено, за хороші новини. Нагадаю, щойно Рада міністрів Євросоюзу затвердила безвізовий режим для України. Залишилося підписання угоди, яке відбудеться 17 травня.